знижки представляють єдині знижки на Толоксен Стронгель. 10% в аптеках подорожник, ПАМ та ОШ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Едем. 20% в аптеках подорожник, ПАМ та ОШ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Я показую квитки, кажу, дивіться, у мене квитки були викуплені за 16 днів до повернення. Вона каже, ну, ваші місця продали іншим людям. Це Таня. Разом з 14-річною донькою Еллою спланували довгоочікувану відпустку до Італії. Нам потрібно було до Любліну їхати, там нас вже зустрічав трансфер до Італії. Я викупила квитки, спочатку я купила туди, а потім я подумала, що ну, викуплю одразу і зворотні також, щоб не було потім проблем. Перевізника порадили знайомі, і Таня придбала на їхньому сайті квитки у обидва боки. Ще по дорозі до Польщі з перевізником трапилась неприємність. У мене був квиток прямий. Проте, розповідає Таня, повідомили, що буде пересадка. Нам просто вигружають валізи і кажуть, ось там стійте, чекайте. Ми ці валізи дотягнули, стояли годину 40, чекали на свій автобус. З очікуваннями та все ж доїхали. На зворотному шляху у Тані було два квитки з Любліна. Для неї і для її доньки. Ось тут вказані число, час виїзду та час приїзду до Києва. Свій автобус дівчата знайшли. І ми підходимо, і в списках нас нема. А я показую квитки, кажу, дивіться, у мене квитки були викуплені за 16 днів до повернення. Ну, як таке може бути, що нас немає в списках? Вона каже, ну, ваші місця продали іншим людям. А я кажу, а як таке буває? Ну, таке буває, тому що дуже попитом користується цей маршрут. На станції сказали, що посадять на інший автобус, адже їх мало бути ще 8. Я чекала 2 години, зустріла 2 автобуси, зрозуміла, що місць немає. І там були ще також пасажири, які так само не змогли сісти. Я ходила просто за диспетчеркою, і вона мені запропонувала купити квиток до Львову від на іншого перевізника, відправити мене туди, а там мене вже забере по. Потім на Тетяну очікували інші перепони. Адже той автобус був значно гірший за той, на який у неї були квитки. Їх з донькою привезли не на ту станцію, де зупиняється перевізник. Однак дівчат все ж забрали і довезли до Києва. Навіть якщо так сталося, ви продали квитки інших пасажирів, то ви хоча б могли б якось виходити в комунікацію кризову з пасажирами, підтримувати їх морально, тому що вони в іншій країні. Можуть бути різні ситуації. Після повернення в Київ Таня писала перевізнику. Просила, щоб повернули хоча б частину коштів за квиток та за зіпсовану валізу у їх автобусі. Всі повідомлення успішно проігнорували. Тож дівчина написала про це допис і отримала фідбек таких же постраждалих. Я саме зараз в Любліні. Квитки куплені, автобусу немає. Відповідь водія – можете з нами не їздити, нам більше місця буде. Ми намагалися зв'язатися з перевізником, однак додзвонитися не вийшло. Також надіслали офіційний запит. Сподіваємось отримати відповідь. Юрист Кирило Казак каже, це порушення цивільного кодексу і захисту прав споживачів. Коли особа купує квиток, фактично вона укладає з перевізником договір перевезення. Тобто одна сторона зобов'язується сплатити послуги перевезення, інша зобов'язується надати ці послуги. Тож з питаннями відшкодування потрібно звертатись безпосередньо до перевізника. А якщо отримуєте ігнор, як у випадку Тані, то одразу до суду. Також важливий момент, що у міжнародних перевізників є ліцензія на їх діяльність. Якщо він неякісно надає послуги, то це може бути підставою для того, щоб орган, який видав ліцензію, перевірив, чи дотримується він умов ліцензування, чи є порушення, і відповідно таким чином застосувати якісь санкції у вигляді штрафу чи навіть анулювання ліцензії. Звернутися потрібно до Державної служби з безпеки на транспорті. А от щоб максимально убезпечитись від таких ситуацій, перше, обирайте великих перевізників, які дбають про свою репутацію. Друге, у перевізника повинен бути сайт з інформацією та всіма даними про його діяльність. І третє, читайте відгуки і вивчайте рейтинги на спеціальних ресурсах про перевезення, радить юрист.